минулого року у Ніжині опалювальний сезон розпочинали в режимі втручання прем'єр-міністра. Тому перед цьогорічним тут зібрали величезну нараду за участі заступника міністра ЖКГ Едуарда Кругляка. Ми маємо зробити висновки і наше з вами завдання, щоб кожен мешканець нашої Чернігівської області про це питання навіть не чув. Чи вийде так, якщо із минулого опалювального сезону в наступний перекочовують ті ж самі проблеми, на які нарікають і тепловики, і газівники, які постачають тепловикам основний ресурс – природний газ. Неузгодженість тарифів, заборгованість держави перед енергетиками за нараховані споживачам субсидії та використання спеціальних рахунків для перерозподілу коштів. У нас вийшла ситуація не тільки по Києву, по бюджетним поки говорю, де ціна газу в тарифі включена на 900 гривень ніже. Тарифі, чим продає НАК. Тобто на кожну тисячу кубов 900 гривень убитка. Чому виникли борги перед облгазом? Я сам в облгазі працював і в темі, розумієте? Чому виникли? Тому що в январі місяці минулого року НКРКП забула включити облгази в алгоритм розподілення. От забули. НАК зібрав гроші з тепловиків, потім облгази почали давити тепловиків «заплатите». И тепловики на уровне местных советов принимали решение за один тот же газ заплатили дважды. В Україні теплові підприємства заборгували близько 29 мільярдів гривень, менше, ніж винні їм – 17 мільярдів. Найбільшим дебітором підприємств галузі, на жаль, є населення. Обсяг дебіторської заборгованості взагалі по галузі в цьому році збільшився з початку року на 8,9 мільярдів гривень. Ці цифри дуже вражаючі. По підприємствах Чернігівської області картина дуже гарна, тобто, ну, мабуть, можна ставити приклад. Гарніше. Заборгованості перед населення перед підприємством житлово-комунального господарства майже немає. По країні борг перед тепловиками з відшкодування пільг та субсидій близько 6 мільярдів гривень. І минулого тижня Верховна Рада, підтримуючи пропозицію Мінрегіонбуду, уряду прийняла закон, ви знаєте, про внесення змін до державного бюджету, яким передбачено виділення додатково 14,1 мільярда гривень на надання пільг та житлових субсидій. Думаю, що це дозволить уникнути критичної ситуації в цій сфері. Втім, голова правління підприємства газорозподільника ПАТ «Чернігівгаз» каже, у Ніжині проблема з початком минулого опалювального сезону виникла з інших причин. Ніжська теплосеть вийшла в отопительний сезон з долгами за отопительний сезон 2015-2016 року з долгом в 1 мільйон гривень за розподіл природного газу. Я не знаю, скільки там вийшли за нафтогаз. По состоянию на 1 октября директор Ніжинської теплосети, ну, условно, Ніжинська теплосеть, навіть не подала заявку в нафтогаз на увеличение лимита с началом отопительного сезона. У них не были подписаны акты. І попереджає, що цього року проблеми можуть виникнути у Прилук. Прилуки теплокомуненерго работает через аспектсчет. В прошлом месяце из 2,5 миллионов гривен заплатила Чернігівгазу аж 60 тысяч. А в этом месяце, то есть того, когда им погрозили Грозно в адміністрації до сосвіщання на сьогоднішній дату оплату увеличилось до 300 тисяч. Но я думаю, що тут є момент, по суті того, що, ну, пользуется виводом денег з цих розпредсчетов. У нас директор предприятия, который несет ответственность за всю финансово-хозяйственную деятельность предприятия, сегодня практически не влияет, и он не может то ли в электронном, то ли в физическом виде подписывать платежки. Потому что по алгоритму, который назначил национальный регулятор, у него деньги уходят. Поэтому если вы говорите о выводе денег, что вот обладминистрация надавила и появилось 300 тысяч, то я, если деньги поступают на спецсчет, это невозможно. Если эти деньги как-то поступают по приходно-расходному ордеру, кто-то наличными заносит, это другое дело, это другой счет. Обратитесь в прокуратуру, если видите, что Прилуки что-то крали. Но вы что-то при замминистре это озвучили? Или вы хотите, чтобы я подал в прокуратуру? Я понимаю. Поэтому я бы был очень аккуратен насчет воровства. Чего было 60 тысяч заплачено, а потом 200? 60 тысяч – это те, которые попали в Чернігівгазу, згідно 217 постанови по розподілу. 200 тысяч мы доплатили, потому что не виплативши заробітної плати, просто 200 тысяч кинули не по спецрахунку, а кинули напрямую на Чернігівгаз.
Енергетичним підприємствам не вистачає обігових коштів, а близько 60% теплових і водних мереж в Україні в аварійному стані. Але, незважаючи на всі проблеми, заступник міністра ЖКГ запевнив, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Користуючись тим, що є телебачення, сказати, що опалювальний сезон почнеться вчасно –